І ще одна область готується почервоніти. Ситуація в столиці стрімко погіршується. Учені виступили з прогнозами щодо пандемії. Міграційна криза на кордонах Білорусі може становити загрозу і для України, вважають у ЄС. РНБО обговорює ситуацію. Україна та США підпишуть хартію про стратегічне партнерство. Церемонія відбудеться за кілька годин у Вашингтоні. Перші підсумки дня підбиваємо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна пережила пік захворюваності на ковід. Таке твердить Національна академія наук. Науковці припускають, що апогей припав на останні два тижні і вказують на те, що кількість позитивних ПЛР-тестів за останні 10 днів знизилася на 15%. Щодо показників смертності, то тут піки ще не минув, кажуть в академії. Кількість летальних випадків може зростати іще тиждень, адже у лікарнях чимало пацієнтів, які потрапили туди раніше. Минулої доби в Україні зафіксували понад 23 тисячі інфікувань. 816 пацієнтів померли, понад 16 тисяч одужали. Водночас у Києві ситуація з поширенням COVID-19 стрімко погіршується. Зокрема, зростає кількість інфікувань серед дітей. Тож школи залишаються на дистанційному навчанні. Про це заявив столичний мер Віталій Кличко. Він закликав киян дотримуватися правил карантину, не відвідувати громадські місця та не користуватися транспортом без нагальної потреби. Бо чимало дітей переносять вірус навіть безсимптомно, але можуть заразити близьке оточення. Я прошу батьків, які наполягають на відкритті шкіл, відповідально, з розумінням поставитись до заходів безпеки, що запроваджує міська влада. Ми не закрили заклади, торгові центри, транспорт для вакцинованих людей з тестами. Але ситуація погіршується, давайте не доводити її до повного локдауну. На Черкащині останні помаранчеві дні. Уже з п'ятниці область перейде до червоної зони. За останній тиждень показник захворюваності тут стрімко зріс. Профільні медичні заклади для ковідних пацієнтів уже працюють на межі, а рівень смертності вражає. У чому причина і чи готова область до жорсткого карантину, розкаже Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою в такому режимі нині працює ковідне відділення Черкаської міської інфекційної лікарні. На сьогодні тут майже 200 пацієнтів, і всі в тяжкому стані. Більшість хворих або під'єднані до апаратів ШВЛ, або в кисневих масках. Пан Микола на лікарняному ліжку вже третій тиждень. Його стан медикам вдалося стабілізувати, але без кисню чоловік довго не витримає. Зараз склала ситуація, коли скисне, я не можу. Та лікарів не так бентежить кількість пацієнтів, як висока смертність. Чи не щодня лише на Черкащині від ковіду помирає до 30 людей. За минулу добу лише в Черкасах 14 смертельних випадків. Медики кажуть, головна причина – це ускладнення, яке дає агресивний штам вірусу Дельта. Це ускладнення тромбоутворення йде в організмі. Передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чхнути, кашлянути, тромб обривається. Та порожніми ліжка надовго не залишаються. З кожним днем профільні відділення перетворюються на справжній конвеєр. І вакцинованих серед пацієнтів майже немає. Вдвічі потреба більше на госпіталізацію, вдвічі потреба більше на інтенсивну терапію. І на сьогоднішній день в обох відділеннях, де є відділення інтенсивної терапії на 6 ліжок, пацієнтів знаходиться втричі більше. Черкащина – одна з небагатьох областей, яка ще залишалась у помаранчевій зоні. Та, схоже, і її час настав. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки напередодні ухвалила з 12 листопада перевести область до червоної зони. Що це означає? Це означає, що в нас будуть введені додаткові обмеження, буде заборона діяльності торгівельних центрів, непродуктових ринків, кінотеатрів, театрів, заборона масових заходів. Утім, для щеплених життя майже не зміниться, як і для закладів, де 100% працівників імунізовані проти ковіду.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Усі, хто купив підробний ковід-сертифікат, але не користувався ним, можуть уникнути відповідальності. Решта відповість перед законом. Таке заявив голова Національної поліції Ігор Клименко. Утім, для так званої амністії іще потрібно розробити правовий механізм. Над документом нині працюють МОЗ, МВС та Верховна Рада. Якщо ви його не скористувались цим сертифікатом підробленим, завідомо в здоровому глузді, ми маємо зараз напрацювати той правовий механізм, який дозволить, по-перше, вам з одної сторони уникнути відповідальності, тому що ви прийшли з каяттям. З іншої сторони, ми маємо виявити ту особу або ту юридичну особу, яка займалася виготовленням і передачею вам або продажею цього сертифікату. Пандемію коронавірусу можна вважати подоланою лише тоді, коли лікарні не будуть переповнені ковідними хворими. Утім, сам вірус нікуди не зникне, і людству доведеться навчитися жити з ним. Про це заявив директор Європейського регіонального бюро в ООС Ханс Клюге. Новий спалах інфекції в Європі він пояснив уповільненням імунізації, переважно через скептицизм щодо вакцин та фейкові новини. Якщо рівень захворюваності не знизиться, до лютого наступного року від коронавірусних ускладнень в Європі може померти ще 500 000 людей. ВООЗ планує створити спеціальну робочу групу задля врегулювання питань щодо вакцинації. Нагадаю, місяць тому в організації сформували новий пул експертів, щоб вивчити походження коронавірусу. І це вважають останнім шансом людства дізнатися правду. І далі новини з фронту. Зранку на сході країни противник із 82-х мінометів ударив по наших позиціях поблизу Причепилівки на Донеччині. Втрат серед військових немає. Два порушення режиму тиші зафіксовано минулої доби. Біля Новоолексіївки ворог атакував із великокаліберних кулеметів та гранатометів. Біля Опитного – зі стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Він пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Тобто не осколочний, коли попадає на землю, просто він одразу розривається, а це іменно фугасний. Свіжі вирви, осколки та залишки від ворожих мін і снарядів. Ось так тут виглядає перемир'я. Передова на світлодарській дузі. З окопів та бліндажів без потреби наші солдати не виходять, адже тільки земля рятує від смертоносного металу, а ворог ним рясно поливає українські позиції. Даємо відповідь, тобто ми їх утихомірюємо потихеньку. І з їхньої сторони вогонь припиняється. На день. Тут обстріли кожен день у нас. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. А давати по зубах ворогу армійці вміють добре. Днями на цій ділянці наші солдати ще й відігнали супротивника з його позицій. Плюс, прийняв плюс туди же. Уші. Трохи некомфортно вони себе почувають, що ми до них вже, так сказати, знаємо їхні позиції, звідки вони спостерігають, ведуть вогонь, ці ближні їхні позиції. Ми до них вже пристрілялись, працюємо дуже точно, злагоджено, і їм прийшлося відійти трохи подалі, на метрів 200. Тепер вони вже звідти ведуть вогонь, звідси вже бояться. А тут ще й іронія долі. Вороги хотіли підпалити поле димовою шашкою, аби вогонь перекинувся на українські позиції. Але сталося навпаки. Зайнялися укріплення неприятеля. Він вилазив зі свого спостережника і підпалював дим. Тобто він хотів підпалити дим і кинути вперед до нас. Він його підпалив цей дим і в нього в руках зірвався. Тобто із-за цього, що він його підпалив, в них згоріло спостережний пост і бліндаж. Десь там, походу, було і БК, тому що взривалося. Так. Олександрові 48. Боронить Україну на фронті 7-й рік. А до війни на Сході був підприємцем, мав достаток. На ринку були свої точки. Тобто, і з Криму поки ще не віджали, з Херсона там фурами лучок, арбузик, динька, таке все це. Утім, Олександр не змирився, коли на рідну землю напав ворог. Каже, бізнес зачекає, бо є справа важливіша за нього. Да, не зміг повернутися я до підприємницької діяльності, щось мені не це. Все їжджу і їжджу, все думаю, може повернутися з перемогою, так сказати, щоб крайня моя ротація була вже з перемогою. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер».
Хартію щодо стратегічного партнерства України зі Сполученими Штатами підпишуть за кілька годин у Вашингтоні. В американській столиці з візитом зараз перебуває представницька делегація з Києва на чолі з міністром закордонних справ. Що за документ збираються підписати і які ще питання порушуватимуть, Дмитро Анопченко готовий розказати всі деталі. Від самого ранку сьогодні тут, у Держдепартаменті, погоджували останні деталі документа, який, за словами Дмитра Кулеби, на найближчі 10 років чітко визначить, як розвиватимуться і куди рухатимуться відносини Києва і Вашингтона. При всій безсумнівній підтримці, яку Україна має в Штатах, все одно не вистачало формальної домовленості. Документа, в якому б чорним по білому розписали умови оборонної співпраці, деталі щодо допомоги в протистоянні з Росією, такого, який був би обов'язковим для будь-якого держсекретаря, будь-якого президента. Президента США, нехай навіть у Штатах колись і зміниться адміністрація, щоб ніхто з топ-політиків не міг раптом передумати чи заморозити допомогу, як колись це Трамп зробив. І ось такою домовленістю стане хартія, яку на наших очах от-от підпишуть. Прилетівши до Вашингтона напередодні пізно ввечері, Дмитро Кулеба прокоментував деталі пресі. Хартія – це про стратегію, це про те, куди ми ведемо українсько-американські відносини. А ті безпекові програми, які ми зараз маємо зі Сполученими Штатами, це про сьогодні, як ми тут і зараз зміцнюємо обороноздатність України. В останній документ такого рівня Вашингтон і Київ підписували ще 2008-го. А комісія зі стратегічного партнерства взагалі тривалий час не збиралась. Отже, зараз, по суті, реанімують механізм для прямих контактів між українськими урядовцями та їхніми американськими візаві і особисто між двома міністрами. Це може знадобитися, передусім, через війну на Донбасі. Україна прагне певних гарантій на випадок загострення на фронті. Адже останні два тижні постійно з'являються тривожні повідомлення і про нарощування збройних формувань на наших кордонах, і про те, що Штати дипломатичними каналами начебто повідомили партнерів про можливість певного загострення. Відповідаючи на пряме запитання, Кулеба заявив, що із Вашингтоном в поглядах на ситуацію розбіжностей немає. Ми займаємо дуже виважену позицію, не збираємось нікого провокувати і робити нічого, що може слугувати виправданням для російської ескалації. Вздовж українського кордону, на Донбасі, в Криму, в Білорусі – це все сформовані точки напруження, і вони в будь-який момент можуть бути активовані. Наша задача – робити все для того, щоб вони не були активовані, а якщо це, не дай Бог, ставитися, то задача дипломатів буде максимально мобілізувати підтримку світу і дії наших міжнародних партнерів, які будуть здатні зупинити Росію. Ну, а ще тут, у Вашингтоні, українська делегація порушуватиме питання щодо другого північного потоку. Кажуть, саме зараз з'явилася нагода до цієї теми повернутися. Коли Байден і Меркель домовлялися, що Вашингтон дасть добудувати російську трубу і не запроваджуватиме нових санкцій, від обох політиків пролунав меседж. Ця домовленість діятиме, якщо Росія не використовуватиме газогін проти інших країн, він залишатиметься суто економічним проєктом. Ну і ось тепер у Києві заявляють, і це звучить сьогодні на всіх рівнях тут, у Вашингтоні, що газова криза штучна, що це, цитую міністра, енергетична війна, а отже і домовленості щодо газогону потрібно переглянути. Тож, підписання хартії вже за 2 години, і тоді Тоні Блінкен окреслить свою позицію щодо всіх цих питань. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Проблема мігрантської кризи на кордоні між Білоруссю та ЄС – це одне з головних питань, яке розглядали сьогодні на засіданні РНБО. Про це повідомив секретар Радбезу Олексій Данілов. За його словами, цитую, алгоритм дій буде адекватним, відповідно до нашого законодавства, сил і засобів буде більш ніж достатньо. Докладніше про результати засідання дивіться в подробицях вже о 20-й годині рівно. Ну а на українсько-білоруському кордоні тим часом посилюють захист та готуються до можливих провокацій. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін, ймовірні напрямки, які можуть обрати мігранти, вже визначені. Окрім того, уряд посилює загони прикордонників службовцями з інших відомств та спецтехнікою, зокрема безпілотниками. Нагадаю, протяжність кордону між Україною та Білоруссю – це понад 1000 кілометрів. Переважно він пролягає через ліси на півночі Чернігівської, Київської, Житомирської, Рівненської та Волинської областей. І є ділянки, де дві держави розділяють річки.
У нас 218 кілометрів кордону. Ситуація стабільна, але всі силові відомства скоординовані і фактично проводяться дії для посилення охорони кордону. Прикордонна служба і Служба безпеки України, Нацполіція, Нацгвардія. У нас діє координаційний штаб, ми постійно на зв'язку з керівником загону прикордонної служби, Служби безпеки України в ОДА. Проводиться координаційна нарада. Державний кордон цілодобово патрулюють наряди зі службовими собаками, прикордонна авіація, ведеться спостереження з постів спостереження, а на водних ділянках кордону застосовуються катери Держприкордонслужби. Наразі нами біля кордону не спостерігається скупчення людей в цивільному одязі, яких можна було прицінювати як потенційних нелегальних мігрантів. Польща може повністю закрити кордон з Білоруссю. Німеччина пропонує залучити до подолання міграційної кризи на зовнішніх рубежах Євросоюзу Україну. А в Брюсселі готують новий пакет санкцій проти Мінська. Про всі ці пропозиції та актуальну ситуацію на кордонах Білорусі з Польщею та Литвою розкаже Тетяна Логунова. На кордоні Білорусі з Польщею дим від багать. Біженці, які живуть у наметах просто неба, розпалюють вогонь, щоб зігрітися в морозну погоду. У таборі кілька тисяч людей, серед них багато жінок і дітей. Є навіть немовлята. Варшава та Мінськ ведуть активну інформаційну війну. Сьогодні білоруси опублікували свіже відео з табору біженців. На кадрах видно закривавленого чоловіка, який начебто зазнав поранення під час спроби прорвати кордон. Томик. Поляки у відповідь оприлюднили своє відео. На ньому білоруський силовик стріляє в повітря, щоб налякати людей. Не припиняється й обмін політичними звинуваченнями. Натхненник атаки, яку нині проводить Лукашенко у Москві, це президент Путін. Ми впевнені, все, що відбувається на східному кордоні Польщі, це елемент більшої операції. Скоординованої атаки – це війна нового типу. Політичний шантаж білоруського держави продовжується. На підході п'ятий пакет обмежень, о чому судачать уже на Западі, поводом яких на цей раз став міграційний кризис, спровоцирований самим же Євросоюзом. Новий пакет санкцій у Брюсселі справді готують. За даними ЗМІ, серед фігурантів чорного списку – 30 юридичних та фізичних осіб, зокрема міністр закордонних справ Білорусі, відомство якого масово видає візи біженцям, та авіакомпанія «Белавія», яка доправляє мігрантів до Мінська. Ми маємо справу з жорстокою гібридною атакою на кордонах ЄС. Білорусь у цинічний і приголомшливий спосіб використовує як зброю страждання біженців. Ми відповімо на цю атаку і вже звернулися до Європейської комісії з проханням підготувати необхідні заходи. Свої пропозиції з врегулювання міграційної кризи висловлюють і окремі держави Євросоюзу. У Німеччині, наприклад, згадали про Україну. Залучити до подолання міграційної кризи Київ запропонував депутат від Соціал-демократичної партії Німеччини. В інтерв'ю журналістам Ніль Шміт сказав, є ідея поговорити з сусідніми країнами, які не входять до Євросоюзу, як от Україна, і домовитися з ними, щоб тимчасово прихистили біженців. На той час, поки країни ЄС розглядатимуть їхні прохання про надання притулку. Неспокійно і на кордоні Білорусі з Литвою. Там теж фіксують збільшення спроб нелегального перетину кордону. Відсьогодні на білорусько-литовському кордоні запровадили надзвичайний стан. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ціна на газ у Європі знижується, обсяги постачання зростають. Російський «Газпром» збільшив заявку на транспортування газу через Україну та Польщу до максимального рівня бронювання. Фактично «Газпром» почав виконувати план закачування газу до 5 європейських підземних сховищ на листопад. У підсумку ціни на газ у Європі пішли на спад. Нині вартість тисячі кубометрів становить приблизно $800. Нагадаю, раніше Сполучені Штати відкрито звинуватили Кремль у навмисному недопостачанні блакитного палива до ЄС, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію свій «Північний потік-2». Україна має достатньо запасів газу. Про це сьогодні на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, загалом опалювальний сезон стартував за нормальних умов. Загалом опалювальний сезон в Україні стартував в нормальних умовах. В листопаді тарифи на газ, тепло, гарячу воду, електроенергію не зростають і так само вони не зростатимуть до кінця опалювального сезону.
Стабільні тарифи – це зобов'язання уряду та місцевої влади перед людьми, і ми його виконуємо. Українці наростили з літа борги за комунальні послуги на понад 7,5 мільярдів гривень, за даними відкритої платформи Open Data Bot. Найбільше заборгували за газ – це понад 23 мільярди гривень. Причиною накопичення боргів називають підвищення тарифів на комунальні послуги. Наприклад, у столиці у серпні за газ платили понад 15 гривень за кубометр, у вересні приблизно 20 гривень, а вже за жовтень у платіжках більше як 30 гривень за спожитий куб. Але попри здорожчання, якість послуг не зросла. Як перевірити, що конфорки горять як слід і не платити зайве, дізнавалася Оксана Тупальська. Пані Інна – сумлінний платник за комунальні послуги. Каже, аби зекономити на комірному, цієї осені рахує кожну копійку. На кухні відліковує час, за який закипає каструля води на майбутній борщ. Схоже, гріється повільніше. Стараюсь платити вчасно за послуги газу і хотілося б знати, що це якісний газ. За рекомендаціями НАК «Нафтогаз України», про неякісну подачу газу може свідчити надто повільне нагрівання посуду на плиті та замість синього – жовтий або червоний колір полум'я. Це означає, що тиск у трубі занизький. Аби впевнитися остаточно, радять почистити конфорки. Якщо після цього горіти краще не стане, вимагати у міських та облгазів поліпшити якість палива та виплатити компенсацію. Перевірити якість газу у власній квартирі намагалася Тетяна Бойко. Однак, коли дізналася, скільки це коштуватиме, передумала. За проведення замірів спеціальні лабораторії беруть понад 10 тисяч гривень. Якщо виявиться, що з якістю, з тиском газу чи з якістю газу все гаразд, то тоді за ці послуги оплачуєте ви. Якщо дійсно буде порушення зі сторони облгазу, тоді він вам повинен компенсувати ці кошти. Відвоювати у постачальника право на якісну послугу можливо, якщо погіршення подачі газу засвідчать одночасно кілька мешканців будинку, бо колективні звернення газовики розглядають швидше. У спілці споживачів комунальних послуг додають, копію листів слід надсилати і до Держпродспоживслужби. На сьогодні, навіть якщо споживач звернеться, досягне там мети своєї, він докаже, що газ неякісний, а це не буде ознакою того, що далі він буде споживати якісний газ. Тобто йому потрібно буде там щомісяця проводити перерахунки. Допоможе у вирішенні проблеми встановлення на підприємствах облгазу та теплокомуненерго персональних для кожного споживача лічильників обліку газу – кіловатах за годину. Це дозволить визначити, скільки саме теплової енергії газу отримує домогосподарство. Відповідний закон уже ухвалив парламент. Проте на швидку його реалізацію очікувати не варто, бо встановлення приладів потребує значних коштів. Півмільйона гривень за лічильник для одного підприємства-постачальника. Оксана Тупальська, Дмитро Курченко, Василь Синіцин. Новини, телеканал «Інтер». Колись легендарний київський завод «Електронмаш», на якому розробляли перші персональні комп'ютери, виставили на приватизацію. Черговий радянський промисловий велетень планують пустити з молотка. Стартова ціна – 66 мільйонів 700 тисяч гривень. Ну, а чим може зацікавити сучасних інвесторів завод і які ще об'єкти планують продати, розкаже Марічка Мельник. Напівпорожні стіни і занедбана територія на околиці Києва. Свого часу завод «Електронмаш» був лідером з виробництва електронно-обчислюваних машин. Проте часи минають, і нині промисловий гігант загруз у боргах – майже 13 мільйонів гривень. На старий рік підприємство платило всі податки, всі зарплати. Людей ми не звільнили всіх, по приказу оформили на карантин. Це 2/3 робочого часу. На сьогоднішній момент доробляються різні деталі механічного виробництва, де працює понад 50 чоловік. Це закази посторонніх по виготовленню різних металічних деталей, їх обробка і гальванне покриття. На даний момент це цинкування. Загальна площа – понад 100 тисяч квадратних метрів. Це 37 будівель, 3 земельні ділянки та 7 об'єктів, зданих в оренду. Тож єдиний спосіб дати друге дихання цьому активу – приватизувати, вважають у фонді держмайна. Утім, у власність передадуть лише за певних умов. Ми наклали сюди тільки умови екологічні і соціальні. Новий власник повинен буде оплатити всі борги цього підприємства, закрити борги по зарплатам співробітників і не звільняти їх відповідно до договору про колективного договору з профспілками.
електронні торги відбудуться вже 12 листопада. У фонді держмайна у межах малої приватизації, коли вартість об'єкта становить 250 мільйонів гривень, називають декілька успішних прикладів відродження занедбаних територій. Як приклади можемо згадати будинок відпочинку «Горіховий гай», де на березі Азовського моря були просто фундаменти і недобудова. Інвестор купив це за 1 мільйон гривень, вклав 75 мільйонів гривень і розбудував там 4-зірковий готель, створив 250 місць робочих і платить податки. Велика приватизація активно розпочалася лише цього року з київського заводу «Більшовик». Його продали 27 жовтня за 1 429 000 гривень. Новими власниками стали українські підприємці. До кінця року у фонді держмайна планують продати інші об'єкти загалом на 12 мільярдів гривень. Зокрема, об'єднану гірничо-хімічну компанію «Президент Готель» та порт «Усть-Дунайськ». Марічка Мельник, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готуються підбити остаточні підсумки дня у подробицях рівно о 20-й. Не пропустіть. Ну, а я прощаюся до завтра. Хай щастить.